У Харкові трапилась пожежа. Вогнем охопило одну з осель у 14-поверховому житловому будинку по проспекту Гагаріна. Там загорілася одна із квартир, проте полум'я перекинулося і на інші оселі. Одна людина загинула, десятки евакуйовані. Подробиці далі. Я бачила з вікна свого будинку. Десь о пів на п'яту почав валити дим, потім пішов вогонь з квартири. Потім пішов вогонь. Я бачила з цієї квартири. Люди з будинків, що поруч, помітили полум'я з квартири. На 11-му поверсі будинку почалося задимлення, а як згодом сказали пожежні, скоріш за все, через необережне поводження з вогнем. Все почалося зі спальні, потім загорілася вся квартира. Дим пішов у під'їзд. Люди із сусідніх квартир почали прокидатися від запаху диму. Десь о 4-й ранку я відчув запах диму. Розбудив жінку, батька, сестру. Ми відкрили двері, побачили дим і перейшли на балкон. Там просиділи до 7-ї ранку. Там був вогонь, я руку свою не бачив. Загорівся сусід і вогонь перейшов дуже швидко. Добре, що ми прокинулися. Слава Богу, що ми проснулися. Сергій живе через одну квартиру від тієї, що згоріла. В нього оселя не постраждала, бо, каже, стояли антипожежні двері. Квартира не пострадала. Тільки, одна дверь, звісно, і... Квартира не постраждала, двері постраждали. Хлопець жив 84-го року народження. В нього були шкідливі звички. Мати – добра жінка та батько. Він дальнобійник і зараз в рейсі. В мене дружина через декілька днів народжує. Електрики немає, нічого немає. Потрібно, щоб допомога якась була. Її ж не привезу з дитиною сюди. Тут дихати нічим. Євген живе над квартирою, де виникла пожежа. Рятував своє житло, як тільки міг. З душу зняв лейку, пустив на підлогу. Всі раковини заткнув, щоб на підлозі хоча б вода була. Бо якщо б тут не загорілося, то було б щось страшне. Нам нікуди було б іти. Ми перебралися у сусідню квартиру. Тому що це хоча б не під нами. Ну це страшне, важко було кудись піти. Тут взагалі нічого видно не було. У Євгена у квартирі мокра підлога. Можливо, це врятувало від загоряння. Проте тріснула стіна. Мати чоловіка говорить, врятувалися дивом. Самі розумієте, це страшно, коли зранку всі сплять і це відбувається. Це як момент, ми поки одягли дитину, накрили ковдрою. Вийти і спуститися по сходах ми вже не могли. За словами Людмили, біда в тому, що мешканці заколотили всі пожежні виходи, так звані холодні зони. А так виглядає місце, де повинен знаходитися пожежний гідрант. Такі вікна і такі двері повинні рятувати життя людей в подібних ситуаціях, в пожежах та інших надзвичайних ситуаціях. Проте місцеві жителі вирішили їх заколотити. За словами рятувальників, в них також виникла проблема під час гасіння пожежі. Проблема, яка сталася у нас, в першу чергу, це автомобілі, які були розташовані біля цього житлового будинку. Чому я це кажу? Бо там неможливо було, як я вже казав, іншу автодробину поставити, ще додатково поставити, установити там біля цього житлового будинку автоцистерну. Крім того, відстань від пожежного гідранта до житлового будинку, там один пожежний гідрант розташований 20 метрів, інший 60 метрів. Так ось, 20 метрів на люки пожежного гідранта стояв автомобіль. Тобто на нього вже встановити колонку і приступити до використання цієї води, яка знаходиться в мережах, в цих мережах водопостачання неможливо було. Брали на відстані 60 метрів, а це час. Проте пожежні впоралися. Задіяли 7 відділень служби порятунку на автоцистернах та 2 відділення на автодробині. Загалом одна квартира вигоріла вщент. Через сильне задимлення верхніх поверхів рятувальникам довелося вивезти на вулицю 22 людини. Ще 13 мешканців будинку було врятовано. Під час гасіння пожежі у квартирі вогнеборцями було виявлене тіло загиблого чоловіка – 37-річного мешканця квартири. Наразі в будинку відновлюють електропостачання. Люди намагаються власноруч прибрати свої квартири. Анна Почапська, Дмитро Шаталов, вечірні новини.